Мені здається, що місто – це насправді живий організм. І цей механізм може диктувати нам умови і ставити нам якісь певні рамки відповідальності, насправді. Мене звати Артем, мені 27 років. Я живу в Чернівцях, займаюся бізнесом і люблю це місто. Слухай, мені здається, тут класно жити тим, хто не задумується над тим, що відбувається. В Чернівцях незручно тим, кому цікаво. Кому цікаво, як відбуваються зміни. Кому цікаво, як могло б бути краще. Ти починаєш щось робити, в тебе є запал, ти підпалюєш це місто. А потім ти стикаєшся з тим, що будь-який твій проєкт насправді не закінчений, тому що підтримки і мешканців, і влади ти не отримуєш зовсім. Якби мене там запитали назвати топ-3 таких європейських міст в Україні, то Чернівці були б точно в цьому топ-3. Мені завжди подобалось, що, в принципі, Чернівці толерантні і досить мультикультурні. Мені подобається ще, що тут якось так дуже все easy going. Тобто тут ніхто, в принципі, нікуди не спішить. Мене звати Саша Буль, мені 29 років і я музикант. В європейських країнах місто з 250 тисяч населення, як в Чернівцях, це вважається велике місто, в якому є якби своє культурне життя, в якому якось не стоїть все на місці. А у нас чомусь, як хочеться сказати на Чернівці, типу провінція, да? Для більшості артистів локальних жити з музики і займатися музикою – це зводиться до тур вихідних днів по пабам місцевим з програмою каверів. Концертний ринок мій в основному він за кордоном. І якщо за рік я граю 100 концертів, то з них в кращому випадку 10-15 може в Україні. В основному це кілька фестивалів за літо. Це життя – це якийсь один великий проект, який працює за одною формулою. Коли я роблю якісь культурні заходи, я завжди в них бачу якусь структуру, якісь закономірності, якийсь паттерн. І це має дуже багато чого спільного з фізикою, з математикою. Мене звати Андрій, мені 26 років, і я за освітою фізик, а в вільний час займаюся культурним менеджментом. Люди з неформальної культури, вони майже не мають впливу на те, як розвивається культура взагалі в Чернівцях. Розвиток є, але його динаміка негативна. І ми дуже сподіваємося, що це ми вже на дні, тому що гірше немає куди. І ось має початися підйом. Ми в якісь певні періоди життя, насправді всі є маломобільні. Коли ти нівелюєш права людей з інвалідністю, це насправді не дуже добре для карми, не знаю.
Найбільше досягнення – це те, що тема стала актуальною, про неї почали говорити, і людей з інвалідністю нарешті почали помічати. Забудовники почали самі звертатись до нас по рекомендації, вони навіть почали встановлювати тактильну плитку. Зараз ми створили мапу доступності. Google карта, на якій позначені місця, де потрібно зробити з'їзди, місця, де вони є. Людина з інвалідністю приїжджає в місто на військове, вона може вибрати для себе оптимальний маршрут. Коли ми пішли в Народний дім, нашою метою було створити фізичний простір, де активна молодь могла би збиратися. Перше, що ми зробили, це відновили підвал, пофарбували там різні графіті, придбали меблі з Ікеї і зробили таке приміщення, в якому молоді люди змогли свої вірші читати, якісь кінопокази робити. Останній проект, такий наш, напевно, найбільш успішний, це ревіталізація дворику Народного дому. Ми залучили дуже багато стейкхолдерів і волонтерів. Ці палети і фарба були подаровані якби локальним бізнесом. Трошки пізніше ми зробили культурну мапу міста. Ми намагалися знайти всі точки, в яких неформальна молодь буває найчастіше. Ці всі місця ми нанесли на цю мапу, так, надрукували її і потім віднесли її в управління культури, аби вони побачили, де ця неформальна культура також перебуває, аби вони розуміли, де в нас можуть бути точки дотику. Я згадую там уроки музики своїх шкільних часів. Це такий припитий дядя з акордіоном, який постійно бухає десь в підсобці з фізруком, трудовиком і завгоспом. І оце якісь там пісні такі заунилі, і ми їх там хором виконували. Це абсолютно ніяк не закріплюється в голові, абсолютно ніяк не сприяє тому, щоб у дитини, у учня викликати любов до музики. І це от біда. Є виключення і є хороші вчителі, які починають заняття не з того, що розказують діти, сьогодні ми будемо чергову пісню про те, що калина похилилася під мій розстроєний баян співати. А починають про те, що ви знаєте, сьогодні там річниця виходу альбому гурту Beatles, а завтра ми будемо з вами говорити про Боба Ділана, а післязавтра будемо говорити про музику корінних народів Америки, а потім про музику там Монголії. От, ну, на мою думку, от так має виглядати музична освіта в школах, базова. І це має виховувати слухача. Хороша музика знайде свої вуха. Просто шкода, що ця хороша музика, поки знайде свої вуха, ті, хто цю музику пишуть, вони переїдуть кудись подалі від України. В Чернівцях відбувся великий відтік кадрів за кордон, і насправді лишились профани, які розбираються в більшості тем, насправді не розбираються. Чернівці славляться великим ринком і університетом. Студенти приїжджають, вчаться, роблять якісь активності, а далі просто їдуть з міста, тому що перспектив тут жодних немає. Якщо ти хочеш бути успішним, ти йдеш торгувати на базар. Я насправді ніколи не працював з жодною громадською організацією, ніколи не отримав грантові кошти. 7 гривень. Мені здається, якщо це буде хороший проєкт, і він реально буде приносити користь, то мешканці самі зможуть його проспонсорувати. Демократія – це не тільки контроль і спостереження, але це ще й вплив. Інклюзія якби, громадян – це є процес. Але для того, щоб в ньому включитися, треба мати якісь компетенції. Місцеві еліти розуміють, що насправді люди мало що знають про те, як працює держава. І вони продовжують цим користуватися для власного збагачення. Неформальна культура, вона досі не є легітимізована якби, в широких колах.
Тому що людина ззовні, вона може сприйняти ці активності як якесь гетто для хіпстерів. Це насправді гірша доля, яка може статися з будь-яким середовищем активним. Ми намагаємося якось поєднати людей для того, аби потім ця синергія мала якийсь вихлоп, так, і люди в Чернівцях відчули б, як культура розвивається. Прямо типу в Нідерланди на роботу, або поїхати сюди. Я тебе покажу. В Чернівцях залишаються або дурні, або відчайдухи. І я, напевно, дурень, тому що я лишився тут. Про те, що українці це Але я вже взяв на себе цю нішу, насправді, тому я її буду тягнути до кінця. Кров сплине, як вода, де початок, там кінець, кому хрест, кому тюрма, я ж зі смертю під вінець, я ж зі смертю під вінець. Хто сказав, що прийде той, що послужить за взірець, хтось у омут з головою, я ж зі смертю під вінець, я ж зі смертю під вінець.